ладу. Ірина Мургай до повномасштабної війни опікувалася тваринами. Безпритульних хвостатих забирала з вулиць, лікувала, відгодовувала, шукала їм нових господарів. Була виділена земельна ділянка в межах міста, і встановили паркан, встановили вольєри, встановили металеві вагончики для тимчасової перетримки тварин. Та коли окупанти зайшли в її рідне містечко Ірпінь на Київщині, працівники місцевого притулку стали рятуватися і покинули тварин на призволяще. Голод, холод, страх. Ірина просто не могла залишити у таких умовах живих істот, про яких іще вчора дбали, яких любили. Зараз я к тобі йду. Ірпінь горів. Тисячі людей поспішали вирватися з пекла. А вона поїхала у комунальний центр для безпритульних тварин, де жили близько півсотні собак. Те, що побачила там, шокувало. Хвостаті вже кілька днів сиділи замкнені у клітках, без їжі та води. Була поставлена така задача собі, в першу чергу, знайти людей, які зможуть прихистити по одній, по дві тварини у себе на подвір'ях. Але будинок, де жила Ірина, окупанти знищили. Тож перших п'ятьох дворнях Ірина оселила ось у цьому будинку, де в часи окупації жила разом із подругою. Вночі страшенний вибух зруйнував будинок по сусідству. Ні. Ненавіжу, здохніть, падли. Лола, прячешся. Лише зранку, побачивши цей будинок, ми зрозуміли, що то взагалі диво, що ми залишились травмовані серйозно. Вона ще два дні приходила в цей будинок, щоб нагодувати собак. На третій стала вивозити хвостатих до Києва. То була справжня дорога життя для тварин. Майже щодня Ірина навідувалася в Ірпінь, туди везла корм для тварин, звідти вивозила хвостатих до столиці. Лише за приблизними оцінками волонтерів, жертвами рашистських убивць у невеличкому Ірпені стали не менш як 1000 домашніх тварин. Багато тварин було просто застрелені на своїх подвір'ях. Це будинок пенсіонера Бориса Шинкаренка. У найпекельніші дні, каже Ірина, вона як мантру повторювала слова дяді Борі. Якщо судилася згоріти, не потонеш. Ми сладенькі. Нічого, суждено вижити, виженемося в місті. Пошли. Гарно. Від мене. Ні, дяді Боря. Що? Це що собаче, воно таке смачне. Хвостатий друг Бориса, який охороняв дім, зник на початку березня. Много гибло таких. І наш теж. Теж я його випустив, щоб він гуляв. Ну, як-то где-то він погиб. Так що ми залишились без собак, і ось зараз взяли, як говориться, себе доцю. Карлик, дядь, на свій бублик. Іграйся. Хорошая. Вот такое к нам летело, траву кашу собираю, где-то копаю, что-то собираю. Это просто, как говорится, детей у меня, внуков, сейчас они уехали, это им, чтобы они посмотрели. Извините. Коли палав Ірпінь, саме домашні улюбленці допомагали вірити в краще. Та в буквальному сенсі зігрівали своїм теплом. Правда, було холодновато спати в кімнаті. Плюс два. Дві кошки. Одна з одної сторони, друга з другої. Одіяло, плед. І тільки отак, щоб дишати. Сьогодні це пополювало, мишок половило. Фу! У цій ветеринарній клініці Ірпеня живуть найменші подопічні Ірини. Цих малюків підібрали наші поліцейські на Варшавській трасі поблизу розтрощеного епіцентра. Пухнасті братик і сестричка зараз під наглядом лікарів. У маленької пошкоджена лапка. Лікарі дали кілька тижнів на відновлення. Якщо вона не відновить чутливості, то її, на жаль, доведеться ампутувати. Збільшилась кількість тварин, особливо тварин, покинутих своїми власниками.
Їх приносять волонтери, небайдужі люди. Знаходять, приносять на стерилізацію, на лікування. Тварини довго голодували. Змучені тварини, є покалічені тварини. Чимало любителів тварин виїхали з Ірпеня зі своїми улюбленцями. Багатьом просто нема куди повертатися. Але Ірина вірить, її рідне містечко відновлять. І вона зможе продовжувати справу свого життя уже не як волонтер, а як професійний лікар. Я вступила в цьому році на факультет ветеринарної медицини, почала навчання. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».